Міста біля підніжжя гір завжди славляться своїм чистим повітрям та любов'ю мешканців військолижного спорту. В одному з таких містечок живе симпатична дівчинка Маша. Після домашнього прибирання вона вирішила вирушити до річки, помилуватися красою природи. Їй подобалося спостерігати за тваринами, особливо за пташками. Такі кумедні та милі створіння. Тільки часом Маші ставало нудно, тому що їй не вистачало спілкування. Коли вона дивилась вдалечінь то ставила запитання як мені знайти друга? Що ж там далеко? Невже просто сніг? Поки Маша розмірковувала, хтось там на великих швидкостях бороздив простори снігових вершин. Цим хтось був Кіт Рудик. Як чудово! Він любить спорт, але найбільше любить лижі та сноуборд. Хоча Рудик і давно катається в цих горах, нерідко йому буває тужливо, тому що розділити цю радість нема з ким. Але сьогодні все зміниться. Рудик впевнено заявив Мені треба знайти друга, і я його знайду. Котик спустився до підніжжя гори, туди, де текла річка, щоб вирушити в плав по ній у місто. Рудик використав сноуборд і впевнено поплив у бік містечка шукати нового друга. В цей час Маші вже набридло сидіти біля пристані, і вона зібралася додому. Але раптом почувся голос за спини Стривай, дівчинка, здивована Маша запитала Ой, а ти хто? Я, Рудик, пустився з гір, щоб знайти друга. Давай дружити, як тебе звати? Я Маша, несміливо відповіла дівчинка, і я теж шукаю друга. Чудово! вигукнув кіт і радісно вистрибнув на берег. Маша, а хочеш, я покажу тобі гори та справжні веселощі?» Мабуть, а що ми будемо робити? О, тобі сподобається. Ходімо до мого будинку, я тобі дещо подарую. Друзі підійшли до невеликого деревця, і Рудик сказав Маша, я зараз, почекай мене трохи. На дві хвилини кіт залишив дівчинку в повному невіданні. Що він збирається принести? Марійка, це твої нові лижі. Зараз ми піднімемося вгора і ти зрозумієш, що спорт це дуже здорово. Дуже дякую, Рудик. Я не чекала такого подарунку. Забравшись на невелику вершину, котик пояснив дівчинці, як правильно тримати рівновагу. Отже, Маша, настав час тобі скотитися з гірки. Повторюй за мною. Маша спостерігала за тим, як кіт спритно спускається з гори на сноуборді. Їй не хотілося довго залишатися одною в горах. Вона набралася сміливості і вирішила зробити перший крок. Жих! Поїхали, Маша, скільки ж у ній радості. Розумниця, Маша. А Рудик, який молодець, навчив дівчинку кататися. Ось так і потоваришували кіт і Маша, Так і стали найкращими друзями. А потім Маша показала Рудику, як кататися на велосипеді. Ось у таких дрібницях і виявляється справжня дружба.